Футбол – найдавніша та, напевно, одна з найпопулярніших командних ігор. Вона сприяє розвитку швидкості, спритності, витривалості та сили. Проте, чи є де займатися цим видом спорту у Мукачеві? Стадіони, колись в ідеальному стані впорядковані та підхожі для заняття спортом, сьогодні чомусь занепадають. У нас, на жаль, нема ні одної команди, яка би могла представляти інтереси не тільки на Україні, а й в Закарпатській області. Сьогодні я би хотів трошки зупинитися на інфраструктурі спортивних споруд, які знаходяться в місті Мукачеві. Я вже наголошував, що порівняти з Ужгородом, а тим паче з успіхами ужгородських керманичів, нічого. Ми не можемо навіть порівнятися з Хустом, з Тячевом і так далі, тому що в цих регіонах і стадіони, і спортивні споруди є у якісному стані. Зараз більшість стадіонів Мукачева у жахливому стані. Вони заросли бур'янами, поламані трибуни та занедбана інфраструктура. Чи можна це назвати підтримкою фізичної культури? Спорт, яким з радістю та задоволенням займаються різні вікові групи, від малого до великого, судячи з побаченого, не підтримується зовсім. Я вважаю, що керманичі нашого міста не люблять футбол, не тільки футбол, не люблять спорт. За футбол не хочу нічого говорити, тому що якщо трошки війти в екскурс, то років 10-15 тому проводилося першість міста, де приймали участь порядка від 12 до 15 команд. І першість настільки була сильна, що конкурувала із першістю області. Чому про популяризацію футболу забули, питання відкрите. Закарпаття завжди славилось талановитими гравцями, тренерами, професіоналами. Їх насправді могло бути ще більше. Стадіон бувшої команди «Меблевик», там взагалі стадіону немає, не поля нічого. Ми мали можливість піти на бувший футбольний майданчик заводу ЗТО, то ми бачимо позаду мене, в якому стані знаходиться цей стадіон. Ми мали можливість піти і на стадіон Паланку в такому стані, як було 30 років тому. Так що ми бачимо, що спорт для нашого міста не потрібен. Аналогічну думку має і голова Закарпатської асоціації футболу. Він каже, завжди вважав саме Мукачево столицею цього виду спорту. Та переконує, на це є вагомі причини. Основна причина тут в місцевих елітах. Місцеві еліти, вони, я би не сказав, що вони не підтримують, вони не розуміють важливість футболу як соціального явища. І не тільки футболу, якщо, наприклад, взяти за аналіз, то я би не сказав, що футболу не підтримують, а інші види спорту вони не підтримують. Вони не підтримують ніякі види спорту. І, звичайно, тут перше питання до місцевих еліт. Крім того, дуже багато, наприклад, по Мукачеву, я думаю, одне з основних питань, це, звичайно, це політичні інтриги, політичні перипетії, які не дозволяють Мукачеву рухатися вперед, тому що я рахую, що Мукачеву заслуговує на те, щоб у них була команда високого рівня. І я багато раз про це говорив, що все-таки на Закарпатті центром футболу є саме Мукачево. Розвиток спортивної інфраструктури – це неабиякий поштовх для людей до фізичної активності. Наявність облаштованих спортивних майданчиків, починаючи від дворових, шкільних і закінчуючи полями та стадіонами, допомогло б виховати не одне покоління кращих спортсменів. Якщо брати конкретну оцінку команд, які мають можливість або мають бажання по своїм результатам прийняти участь у першості України, другої, першої і вищої ліги, то однозначно має проходити акредитація футбольного клубу. На даний момент, якщо б так все стало, я не знаю, як би ми, маючи команду Мукачеві, могли б пройти акредитацію. Я думаю, що це перспектива, якщо будемо жити, будемо створювати спочатку команду, а потім будемо дивитися, як би зробити інфраструктуру, щоб підпадала під норми акредитації. Якщо брати в порівнянні два найбільші міста Закарпаття – обласний центр та Мукачево – і оцінити умови для заняття футболом, то різниця помітна. До прикладу, футбольний клуб «Ужгород» успішно виступає в другій лізі України та має амбітні плани на рахунок підвищення класу. І має на це всі підстави. Тренування там проводяться на кращих полях європейського рівня. Мають гідну матеріально-технічну базу. У команді перспективні і талановиті гравці з різних куточків Закарпаття та професійні і досвідчені тренери. Сподіваємось, що найближчим часом і в Мукачеві будуть створені комфортні умови для навчання молодих спортсменів і загалом розвитку футбольного життя в місті, як у столиці цього виду спорту в Закарпатті.